Вся Україна і весь світ відзначає день вшанування геноциду кримськотатарського народу. Це дуже багато темних сторінок було в історії цього народу, це і сюрприз 1944 року, і те, що ми всі разом переживаємо зараз, анексія Криму. І ми з вами повинні прагнути своїми вчинками, своїми думками, своєю громадською позицією, якщо хочете, в деяких випадках толерантністю того, щоб ці страшні сторінки історії не повторювалися, і будувати нашу Україну, де в мирі, злагоді і в добробуті живуть всі національності. Я хочу сказати, що це унікальна національність, серед представників якої є великі українці, великі патріоти нашої держави. Восени ми мали честь спілкуватися з, я вважаю, великим українцем Ахтемом Стендеблаєвим, який привозив в Полтаву свою хайдарму і завітав на репетицію Українського народного хору «Калина». Нещодавно, на минулому тижні, про велику силу духу кримських татар, українців, дізнався весь світ після перемоги Джамали на Євробаченні. І я вважаю, що це була не лише перемога України, не лише перемога українців, але і перемога правди. Я хочу сьогодні подякувати всім студентам, які долучилися до організації цього заходу, а це студентська рада історичного факультету «Схід», особисто Тетяні Татаріні, культурку історичного факультету, також викладачам кафедри історії України, які здійснили наукову підтримку цього заходу. І я ще раз бачу, що в нашому університеті навчається свідома, патріотична молодь. І, звичайно, сьогодні я вітаю серед нас представників громадської організації «Крим-СОС», які завдяки зусиллям яких організувалася ця прекрасна виставка, актуальна, досить цікава і дуже вагома. І сьогодні я сподіваюся, що всі переглянуть цю виставку. Дякую.